Всім привіт! Сьогодні буде таке трошки нестандартне, незвичне відео, але я надіюсь, для когось буде цікавим та корисним, можливо. Як я вже казала, що в мене сестра живе в Ізраїлі, ще одна сестра, але не по крові, в Англії, ну і я, як ви знаєте, вже в Польщі. Ми вирішили в кожній країні зняти якби відеообзор магазинів, супермаркетів, цін на продукти таких стандартних, стандартного набору, так сказати. Також розповімо про середню зарплату в кожній країні та курс долара. Тому всім гарного перегляду і поїхали! Hello everyone from England! Всім привіт з Великобританії. Сьогодні я покажу вам трішки цін на продукти у Великобританії. А саме я обрала для обзору магазин Lidl. Це рахується один з найдешевших супермаркетів тут. І почнемо ми, звичайно ж, з хліба. Ціни на хліб є різні, але якщо ви хочете купити звичайний білий хліб, ось білий хліб, 55 копійок. Він виглядає ось так, і я використовую його зазвичай на тости. Але якщо ви на дієті, так як я знаю, що одна з моїх знайомих на дієті, вона купує собі темний хліб, тобто це рахується як український сирий, він також 55 копійок. Банани. Не розумію чого, але тут дуже люблять банани, їх вживають просто щодня по пачках. Пачка бананів, 5 штук, ось такі банани. Вона коштує всього 69 копійок. Це м'ясо тут є абсолютно різне, так само як і скрізь, але я зверну увагу лише на два вигляди. Це фарш. Фарш, наприклад, з яловичини. Коштує 3,69. Фарш зі свинини коштує 2,15. Він дешевший. Так, далі куряче філе. Куряче філе є різні ціни також. Чесно кажучи, поки не розумію, в чому відрізняються. Я думаю, що від того, скільки там кілограм. Ось 10,49 фунтів. І тут майже 2 кілограми. Я б вам радила купувати цілу курку через те, що це вигідніше і зручніше. Ви розробите, ви будете мати і крила, і ніжки, і також філе. Курка коштує 3,99 і є за 2,99, вона трішки менша. Яєчка, ось, наприклад, мікс яєчок, він коштує фунт 29, це найдешевше. Якщо ми хочемо обрати домашні яйця, це 12 яєць. Ось також цей надпис Free Range коштує 2 фунта, 12 домашніх яєчок. Звернути ще увагу на бінс, це квасоля українська. Вони коштують 2,95, але тут 4 банки. Ось 2,95, 4 банки. Вони так запаковані. І це традиційний англійський сніданок. Це бінс і тости. Сметана, це 95 копійок, ось така ось баночка, тут 300 мл. Молочко, там трошки більше, ніж літра, літра 136, 95 копійок. Солодкі, звичайний молочний шоколад коштує 49 копійок, але можна знайти дешевший, це, наприклад, як білий шоколад. Він взагалі по 33 копійки, через те, що тут білий шоколад не дуже вживають. Якщо ви хочете з горішками молочний шоколад мікс, він буде 69 копійок. Тобто шоколадку, щоб щось солоденьке з'їсти, можна витратити до 1 фунту. Перейдемо до алкоголю. Пиво. Пиво тут, як правило, продають у запакованих пушках. 3,25 це коштує ось таких 4 банки пива. 3,25. Звичайно, є дорожчі. Це йде Стелла Артуа. Але тут ви враховуєте, обов'язково звертайте увагу на те, скільки штук. Ось тут 10 фунтів, це 10 баночок по 440 мл. Пиво – це не основний алкоголь в них. Ось подивіться, що робиться на поличках з вином. Вина тут є просто дуже багато. Воно ділиться, як правило, на біле, червоне і рожеве. Треба вино виходить найдешевше – 3,39.
Далі, якщо ми переходимо до червоного, це 4 фунта. І біле вино коштує, є дорожче, це 7,49, є так само за 4,50. Тобто ціни на вино можна купити від 3 фунтів до, можна, до 12. Сам оптимальний варіант – це 4-6 фунтів. Я вам раджу порівнювати ціни на продукти до зарплатні саме у Великобританії. Тут є така специфіка уряду, що щороку, 1 квітня, мінімальна ставка в годину, яку мають оплачувати роботодавці тут, вона змінюється. Тобто щороку зарплатня може змінюватись середня, мінімальна і висока, це вже для висококваліфікованих працівників. Тобто для середньої ланки людей, які закінчували, наприклад, середній рівень освіти, тобто має коледж, немає вищого рівня. Середня зарплата в Великобританії – це 2300-2600. Тобто ви можете собі порівняти, дивлячись на огляд цих продуктів, чи зможе тут прожити людина середньої кваліфікації на 2300. Шалом лекулям Ізраїль. Так, отут у нас яєчка. Є різні по 12 штук, є 30 штук, здається. Саме дешевше. Ой, дай Боже пам'яті, 11.30. Так, такий великий стілаж є. А великий 30 по 30 шекелів. Далі он тут. Є у нас різні снеки. Снеки, ці хлоп'я. Тут велика, велика кількість, в районі 20 шекелів за пачку. Десь так. Далі в нас тут молочко. Молочковий, бачите, у нас ого, як багато видів різних фірм. В районі 10-11 шекелів за літр. Однопроцентний, трьохпроцентний, в основному трьохпроцентний. Півтора літри також є. Далі йдуть крупи. Крупи, вермішелька. Тут вони, здається, акційні, не акційні, не знаю. Вот, що у нас є тут? У нас є тут рису дуже багато. Ось скільки, 12,90. Є 15,90. Є темний рис. Роблять 15,90. Далі в нас тут хумус, хто знайом з цією крупою. Далі чечевиця, не знаю, як на українському буде. Потім тут ще щось у нас є, якісь крупи, навіть знайомі, не знаю, що таке. Є також така баріла, яка, здається, в Польщі також є. Вона популярна тут. І що це виходить? За дві пачки 14 шекелів. Такий великий-великий вибір. Тим є такий подешевше. Вермішелька. Також великий-великий вибір. Багато. Так, далі хлібчик. Хлібчика у нас тут багато-багато-багато. Ми беремо частенько такий білий хлібчик. У нього така велика булка в районі 7 шекелів, ось так. Тут є це білий хлібчик. Тут є і сірий, і з різними такими, не знаю, з чим посипано, чомусь маленькі. Також частенько є в кожному магазині такі своя пекарня, почуть багато таких булочок семенькі. Далі м'яско. Маско тут курятина, допустим. Вон ціла курочка за кілограм 21,90. Салам. Потім філейка.
чоловіка щось не бачено в районі 30 шекелів. Далі тут магазинчика. Тут немає свинини, тут є тільки говядина. Ну, сидить муха на м'ястці. Теж нормально. От, то говядина. Антрикот, те, що я змогла прочитати, 140 шекелів. Ось таке м'ясо. Так, ну солодощів, то тут якось щось не сильно його багато. Що у нас тут є? Вафельки, маршмеллоу, таке печиво в районі, навіть не знаю, 8,90. Потім 13,90. Отакі всякі різні. Якось тут його не сильно багато. Вон тут ще різні цукерки, не цукерки, мілка. Ферреро Роше також. 50. У нас ця пачечка 52,90. Рітер Спорт. Полякам знайомий. 8,50. Наші є. Ну, таке в районі он мілка. 22 шекеля. Дві пачечки, не знаю, що це. Печиво якесь. Ну, алкоголь тут невеликий вибір. Тут він багато. Ой, набагато-багато. Горілки тут одна тільки, дві. Є такі ціни, 50 шекелів, вино 2 за 50 шекелів, є такий вибір. І це все з урахуванням того, що у нас мінімальна зарплата зараз, на даний час, на даний місяць, 5 тисяч, здається, 300, то самі підрахуйте, скільки це треба на місяць прожиття. День добрий всім. Так, тепер моя черга. Так як я знімала вже ціни в супермаркеті Підронка, в мене є на відео, тому я буду в іншому супермаркеті знімати. І ну, практично там ціни не відрізняються, можливо там в пару грош, тобто копійок. Але трішки вам покажу. Тому поїхали. Молочне відділ. Молоко. Йогурти візьмемо. Молоко 79. Молоко також було 4. Йогуртів дуже багато. Мені сподобався. Ну, немає його зараз. А, ось. Слад 99. Свіна карамель. Дуже смачний. Тому ось так. Яйця 10, 7, 13, 8 злотих, як якість яєць. Так, каша, мука, цукор, каша, наприклад, рис 6 злотих, ой, 4 злотих, а їй по 6, 4, 2, каша ячменна 4 злотих, гречана 7 злотих, булгур 6 злотих, знизу фасолька є, сочевиця, хто знає, що це таке, 6-7 злотих, пайер 2 злотих, по 1 злотих теж є. Яка. Вона є і по 10. Така дорога, я не бачила такої. Наверное, якась, мабуть, якісна якась, не знаю. Я зазвичай беру просту і мені нормально підходить. Так, солодкі. Шоколадки всякі різні, білки зазвичай є. Мілки, що по 3 злотих, 2,99. Чим є ще тим дешевше? Саме дешевше, вона по 2 злотих, 99.
Олі ми знайшли, ми там набрали. Великі дуже відділи. Що там за чивон, 4 злотих. Злотий чивон також. 4, 3, 5 злотих. Так, вина. Вина різні. Чим солодше, тим дорожче. Як звичайно. Тому, ну, різна ціна. Від 24 злотих, 26, 23, від 15 до 30 взагалі. Так, зняла я вам трошки відео. Зняла трошки, тому що я кажу, що в мене є більший, так мовити, обзор в супермаркеті «Підрунка». Я залишу ссылку відео в описі. Тому відзняла трошки, щоб просто доповнити відео, але вам, мабуть, буде цікавіше подивитися за Ізраїль та за Англію, які там продукти. Ну, але, кажу, вже обзор повний є, тому кому буде цікаво, то переходьте. Продукти ті самі, кажу ще раз. Так, що хотіла сказати, за середню зарплату в Польщі на 2022 рік вона становить 3300. І курс долара становить 4,41. Тому можете собі підрахувати, хто що їсть, як хто витрачає, скільки йде на прожиття на місяць. Для кого це відео було цікавим та корисним, підписуйтесь, ставте лайк, щоб не пропустити нові відео. Всім дуже дякую за перегляд і всім пока-пока!